вечора, ми з України! Друзі, одразу хочу подякувати вам за те, що підтримуєте Київське Динамо в Лізі Чемпіонів, за те, що ставите їм вподобайки і за те, що пишете коментарі, за те, що підписуєтесь! Ви неймовірно круті, від щирого серця вам дякую! Сьогодні в нас раунд 1/2 фіналу, ми граємо проти Реалу Мадриду на виїзді! Буде спекотно, я вам обіцяю. Давайте будемо підписуватись на канал, адже ми йдемо на 10 тисяч підписників. Також ставте вподобайки. 300 вподобайок і наступна серія, матч-відповідь Київського Динамо проти Реалу, вийде наступного дня. Також в описі цього відео є посилання на підтримку України. Давайте будемо підтримувати Україну. Наші ЗСУ дуже потребують нашої підтримки. Також, друзі, якщо ви вперше на каналі і не знаєте, як кияни дійшли до цього моменту, то за підсказкою вище можете перейти і подивитися всі попередні матчі. Все, я все сказав, переходимо до раунду 1/2 фіналу. Приємного перегляду! Дорогі друзі, я дуже радий, що ви завітали на нашу футбольну трансляцію поєдинку Ліги Чемпіонів. Раунд 1/2 фіналу. Київське Динамо грає на виїзді проти Реал Мадриду. Це перший поєдинок, який для вас сьогодні коментує Артем або ж просто Арті. Вболівальники Реал Мадриду прийшли підтримати свою команду і тому Сантьяго Бернабеу сьогодні заповнений повністю. Немає жодного вільного місця. Як сьогодні будуть грати кияни, ми подивимось за наступних 90 хвилин, але я думаю, що їм буде дуже і дуже складно. Отже, слухаємо гімн Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, нам демонструють стартовий склад Реал Мадриду, тому давайте будемо з ним знайомитися. Перше місце на воротах сьогодні займає Тібо Куртуа, другий – Даніель Карвахаль, третій – Едер Мілітао, четвертий – Давід Алаба, дев'ятий – Карім Бензема, капітан команди, десятий – Лука Модріч, одинадцятий – Марко Асенсіо, чотирнадцятий – Казиміро, п'ятнадцятий – Фредеріко Вальверде, двадцятий – Вінісіус, двадцять третій – Ферланд Менді. Головний тренер Реал Мадриду – Карло Анчелотті. Легендарний Карло Анчелотті. Не можу з вами не погодитися. Дійсно, потужний стартовий склад Реал Мадриду, але потужнішого за київське Динамо немає нічого. Тому давайте познайомимось зі стартовим складом киян. Перше місце на воротах сьогодні займає Георгій Бущан. Він же капітан команди. П'ятий – Сергій Сидорчук. Десятий – Микола Шапаренко. П'ятнадцятий – Віктор Циганков. Двадцятий – Олександр Караваєв. Двадцять третій – Жевсон Родрігес. Двадцять четвертий – Олександр Тимчик. Двадцять п'ятий – Ілія Забарний. Двадцять восьмий – Владислав Кулач. Двадцять дев'ятий – Віталій Бояльський. Тридцять четвертий – Олександр Сирота. Головний тренер київського Динамо – Мірча Луческу. Ось що я називаю дійсно потужний стартовий склад київського Динамо. Все, що можна було найкраще виставити, Мірчо Луческу виставляє. І так, стартовий свисток, кияни м'яч вже розіграли в центрі поля, і саме вони поки що його контролюють. Друзі, ми бажаємо приємного перегляду вам, ми бажаємо гарної гри сьогодні київському Динамо, ми бажаємо киянам сьогодні тільки перемоги. І так, кияни в атаці, давайте подивимось на цю атаку. Шапаренко віддає на Буярського, Буярський вривається до штрафного майданчика, віддає на Циганкова, Циганков забиває, друзі! Шоста хвилина зустрічі, кияни відкривають рахунок в Мадриді! Ось це так я розумію початок поєдинку! Кияни одразу ж першою атакою відкривають рахунок і забивають Реал Мадриду. Давайте будемо дивитися більш детально на цю атаку. Ось Віталій Буярський вривається, Менді його повністю не накриває, не блокує і... Простріл на Віктора Циганкова, який теж був абсолютно вільний, і переграє Віктор Циганков Тібо Куртуа. 0-1. Кияни виходять вперед. Я вітаю всіх вболівальників київського Динамо, ну і самих динамівців. Але розслаблятися поки що не потрібно. Так, ми забиваємо швидкий м'яч, але це Реал. Вони грають в себе вдома. Це Сантьяго Бернабеу. Це їхні вболівальники, тому зосередились і погнали грати далі. Ніби нічого немає. І так, київський Динамо одразу м'яч відбирає. Караваєв на лівому фланзі. Караваєв віддає в центр на Забарного. Забарний далі.
Шапаренко на Буяльського. То віддає на Кулача. Кулач, який давно вже не грав у стартовому складі київського «Динамо», саме сьогодні виходить у старті. Саме сьогодні довіряє йому місце Мірча Луческу, тому подивимося, що зробить Владислав Кулач. Надіємося на те, що він сьогодні заб'є. І так, Тимчик віддає на Шапаренка, Шапаренко на Буяльського. Буяльський розвертається, знаходить Віктора Циганкова. Віктор Циганков на Буяльського м'яч повернув, той на Шапаренка. Шапаренко розвертається, не дають зараз, Реал Мадрид не дає розвернутися хлопцям. І передача в штрафний майданчик від Сергія Сидорчука не проходить. Казиміро грає перший на перехопленні, віддає на Вальверде, той на Модріча. Модріч на Бензема, Бензема на фланг, тут Вальверде. Вальверде проти Ілії Запарного, виграє він цю дуель. Вальверде вривається до штрафного майданчика, передача на 11 метрів. Лука Модріч зрівнює рахунок. Ось про що я й казав. Не потрібно розслаблятися, адже це Реал Мадрид, вони грають в себе вдома. І одразу, тільки була перша атака Реалу, вони її реалізовують. 1-1, нічого ще не втрачено. Ще багато часу попереду, друзі. Давайте дивитися, хто тут помилився. А помилився, мені здається, ще Ілля Забарний, який дав пройти Вальверде по флангу. Той вірвався до штрафного майданчика. Ніхто не накривав Луку Модріча. Ніхто його не накривав. Він спокійно в дотик пробиває. Аплодує Анчелотті своїм футболістам. Зрівняли вони рахунок на 20-й хвилині. Ну нічого, поїхали далі. Кияни вже розіграли м'яч в центрі поля. Подивимося, що вони зроблять після забитого. Сергій Сидорчук з м'ячем. Сидорчук віддає на Караваєва. Караваєв. Караваєв в центр на Шапаренка. Шапаренко віддає на Буяльського. Сьогодні повністю самий топовий склад київського «Динамо», який є у них на даний момент, грає. Всі лідери команди грають. Ніхто сьогодні не відпочиває, ніхто не захворів. Тому Мірча Луческу виклав все найкраще на цей поєдинок. І я хочу вам сказати, що це логічно, адже від сьогоднішнього матчу залежить наш вихід до фіналу. Так, буде ще матч-відповідь в Києві, але і сьогодні киянам потрібно зіграти вдало. Микола Шапаренко втрачає м'яч, Лука Модріч його піджав, м'яч відібрав, Реал Мадрид в атаці. Зустрічати потрібно Каріма Бензема. Сергій Сидорчук намагається це зробити, але в нього нічого не виходить. Передача на Вальверде. Караваєв. Караваєв перший на м'ячі, віддає на Сироту. Сирота на Бущана. Той на Тимчика. Тимчик на Буяльського. Буяльський на Забарного. Сергій Сидорчук. Знову Лука Модріч. Вдала дія у відборі. Відбирає м'яч, віддає на Каріма Бензема. Карім Бензема віддає вздовж воріт. Вінісіус забиває. 2-1. Реал Мадрид виходить вперед. Ну от як так? Ну от як так? Ну ніби ж контролювали все кияни. Сергій Сидорчук помиляється. Сергій Сидорчук привозить цей забитий м'яч. Лука Модріч відбирає в нього м'яч, віддає на Бензема. І Бензема віддає точнісіньку передачу на Вінісіуса, якому залишалось всього-навсього влучити у створ воріт. Що він і робить. Дуже неприємно, не хотілося би пропускати, але все ж таки ми пропустили на 36-й хвилині. Киянам потрібно зібратися, киянам потрібно взяти гру під свій контроль. Але як це зробити на Сантьяго Бернабеу? Як це зробити, коли стільки вболівальників прийшли підтримати свою команду, вони буквально на крилах несуть її вперед? Кулач віддає передачу назад на Сироту. Сирота в центр на Сидорчука. Сидорчук якось, знаєте, невпевнено, невдало діє у сьогоднішньому поєдинку. Надіємося, що він виправиться. Тимчик дає на Циганкова. Циганков на Кулача. Контролюють кияни м'яч коло штрафного майданчика Реал Мадриду. Можливо, щось вийде в них зараз вигадати. Коловоріт, Шапаренко з м'ячем, Шапаренко під себе. Що зробить Шапаренко? Микола Шапаренко хотів пробивати, блокують його удар. Знову Шапаренко з м'ячем. Шапаренко, доданий час арбітром, вже вийшов, тому як тільки кияни втрачають м'яч, одразу буде свисток на перерив. Віктор Циганков повертає на Буяльського, Буяльський на Шапаренка. Шапаренко розвертається і Алаба м'яч в нього відбирає. Все, друзі, перший тайм завершено, перший тайм кияни програють. Здавалося б, так класно, так вдало розпочали цей поєдинок, забили швидкий м'яч, але по закінченню першого тайму поступаємося Реалу з рахунком 2-1.
2-1. Давайте подивимось на статистику. Статистика, я хочу вам сказати, за киянами, а чому показує один удар у Реалу, а в них два м'ячі, ну, таке буває. І так, тайм номер 2, розпочинаємо. І що я бачу, дорогі друзі, в нас легенда з'являється на футбольному полі. Артем Бєсєдін вийшов замість Владислава Кулача. Не вийшла гра в першому таймі у Владислава, тому Мірчі Луческо його змінив. Надіємося на те, що Бєсєдін щось зробить. Ось Бєсєдін може пробивати, Артем Бєсєдін! Одразу на старті другого тайму має неймовірний шанс забити, але він навіть не влучає у ствір воріт. Легендарний Артем Бєсєдін. Ну, як тільки він виходить на футбольне поле, одразу, я думаю, настрій піднімається вболівальників київського «Динамо». Друзі, якщо це так, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Чи піднімається у вас настрій, коли Артем Бєсєдін з'являється на футбольному полі? Тібо Курдуа вибиває м'яч далеко вперед. Буяльський підхоплює, але Вінісіус м'яч в нього відбирає. Лука Модріч, непогана передача на правий фланг. У нас тут Вальверде. Вальверде віддає на Каріма Бензема. Карім Бензема, подача до штрафного майданчика. Удар по воротам, Асенсіо! 3-1! 3-1! Кияни пропускають ще один м'яч. Ось діє правило, друзі. Діє саме, що не є справжнє правило футболу. Не забиваєш ти, забивають тобі! Мали супер шанс забити кияни, але Артем Бєсєдін не влучав у ствір воріт. Натомість Марко Асенсіо точно головою влучає. Нема ніяких взагалі питань до Георгія Бущана. Тут м'яч, який взяти практично нереально. Тому кияни вже поступаються з рахунком 3-1. Десь я вже це бачив. Десь я вже бачив, коли кияни програвали з рахунком 3-1 на виїзді. Але потім вони камбекнули. Але в нас ще є час. Ще тільки 56-та хвилина. Тому надіємося, віримо в киян. Друзі, хто не бачив попередні матчі київського «Динамо», в описі є посилання на плейлист. І ви можете подивитися, що це був такий за матч, коли кияни камбекнули після того, як програли 3-1. Спойлерити я вам не буду, щоб вам було цікавіше. Можливо, ви вперше сьогодні дивитесь цей поєдинок. Жефсон Родрігес, в якого також не склався перший тайм. Передача на Віталія Буяльського від Сергія Сидорчука не проходить. І кияни м'яч втратили. Жефсон Родрігес ніяк себе не проявив в першому таймі. Жефсон Родрігес, який був дуже важливий для київського «Динамо» у саме тому поєдинку, про який я казав, коли кияни камбекнули. Тоді він феєрив. Передача на Жефсона Родрігеса. Родрігес розвертається. Родрігес віддає зараз на Сергія Сидорчука на лінію штрафного майданчика. Але атака зажувалася. Передача назад. Шапаренко. Микола Шапаренко віддає на Віктора Циганкова. Циганков на Буяльського. Буяльський вийшов штрафного майданчику. Буяльський що зробить? Тут Менді його пресингує. М'яч було втрачено, але одразу ж кияни його відбирають назад. Віктор Циганков на Тимчика. Тимчик віддавав зараз на Шапаренка, але м'яч втрачено. І одразу Сирота повертає м'яч киянам. Кияни піджали Реал Мадрид. Можна щось вигадати. Давайте, хлопці. Жефсон Родрігес м'яч втрачає. І поки м'яч у Реалу, давайте ми поговоримо про те, як саме вони дійшли до раунду однієї другої фіналу. Але після цієї атаки Вальверде простріл, удар по воротам Асенсіо. Ні, нічого не виходить в Асенсіо, нічого, і м'яч вони втрачають. Ілля Запарний завадив пробити Асенсіо, і саме через це м'яч виходить за бокову лінію. Заміна. Азар виходить на футбольне поле. А з футбольного поля йде Вальверде. Повернемося до нашої розмови. Реал Мадрид грав в групі D разом з Шахтарем, з Шерифом та Інтером. Зайняли вони другу сходинку, Інтер першу. А взагалі, якщо будемо говорити про донецький Шахтар, то вони зайняли четверту сходинку і не вийшли далі навіть до Ліги Європи. Давайте після цієї атаки киян продовжимо. Жефсон Родрігес віддає на лівий фланг на Олександра Караваєва. Караваєв вривається, простріл. Артем Бєсєдін б'є по воротам. Артем Бєсєдін, але м'яч виходить за межі поля. І це буде кутовий для київського «Динамо». Здається мені, це перший кутовий киян взагалі у сьогоднішньому поєдинку. Поки в нас маленька зупинка, я скажу, що в 1/8 фіналу Реал переміг ПСЖ з загальним рахунком 2-0.
В одній четверті вони грали проти Манчестер Юнайтед. 4-2 загальний рахунок, вони їх пройшли, і ось таким чином вони вийшли до раунду однієї другої фіналу. Заміна у Реалу, це в нас виходить на футбольне поле Родріго, а покидає автор забитого м'яча Вінісіус. Давайте подивимось, як кияни розіграють свій перший корнер. Віктор Циганков з м'ячем. Віктор Циганков, що буде подача, чи буде розіграш, буде пас. Розігрують кияни, пас на Шапаренка. Шапаренко що робить? Шапаренко пробиває з дальньої відстані! 3-2, кияни зменшують відстань! 3-2, Микола Шапаренко, який прекрасний м'яч залітає у сітку воріт Реал Мадриду! Ось це так банка на Сантьяго Бернабеу! Ось це так соковита дев'яточка від Миколи Шапаренка. Давайте дивитися повтор. Ось Віктор Циганков віддає на лінію штрафного майданчика Шапаренку. Той точним ударом Тібо Куртуа. Абсолютно без шансів. Абсолютно безсилий проти такого виконаного прекрасного удару. Карло Анчелотті трішечки незадоволений. Незадоволений, адже кияни скоротили відстань. І що? І в нас ще є шанс. У нас ще є час, щоб зробити рахунок сьогодні 3-3. Зрівняти і поїхати з прекрасним результатом до Києва. 5 хвилин залишається у київського «Динамо». Хух, ну ми забили. Забили 3-2, це вже краще. Головне не пропустити. Саме головне це не пропустити більше. А Реал зараз піде вперед. Піде вперед, це 100%. Еден Азар віддає в центр на Модріча. Лука Модріч. Далі на Асенсіо. Асенсіо на Карвахаля. Карвахаль, але проти нього діє дуже вдало Олександр Караваєв. Караваєв може розігнати атаку київського «Динамо». Караваєв, давай, перед тобою практично нікого немає. Караваєв розвертається, віддає на Жевсна Родрігеса. Родрігес в центр на Шапаренка. Шапаренко на Бісіді, на Буяльського. Буяльський міг пробивати. Буяльський помиляється. Реал Мадрид. Остання атака київського «Динамо». 3 хвилини компенсував арбітер, але Віктор Циганков. Віктор Циганков втрачає м'яч, не віддає передачу. Він на Тимчика, який забігав. І все, друзі. Фінальний свисток. Київське «Динамо» в Іспанії грає з рахунком 3-2, ми програємо. Ми поступаємося, але всього-навсього в один м'яч. Дуже і дуже спекотний буде в нас матч-відповідь в Києві. Ой-ой-ой, надіємося, віримо в киян. Дуже класна гра сьогодні була, дуже класна. Мені дуже сподобалось те, як кияни грали. Грали до останніх хвилин, вони не здавалися. Так, вони пропустили 3 м'ячі, але вони не здавалися. Вони грали до останнього, і це дало свій результат. Хоча кияни сьогодні повністю по володінню м'ячем, по ударам переграли Реал Мадрид. Ви можете собі уявити. І так, найкращий сьогодні. Хто у нас? Хто у нас найкращий? Дивимось. Микола Шапаренко найкращий. 7,7 оцінка. Так, забив м'яч. А хто для вас був найкращий сьогодні, ви пишете в коментарях. Друзі, ставимо 300 вподобайок і матч-відповідь виходить одразу наступного дня. І я думаю, що він буде цікавий, адже все буде залежати від нього. Хто вийде до фіналу, ми дізнаємось вже в Києві. На сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних матчів київського «Динамо». А саме важливе, це самий важливий матч київського «Динамо». Це матч-відповідь, який ми зіграємо в Києві проти Реал Мадриду. На сьогодні в мене все. Бажаю добра, бажаю миру кожному з вас. Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна!